Коли, знаєте, жона хоче впекти вдома, то каже, дуже ся много добив у житті, онісь учителем став. Ну так, десь вона права. З часом швидко ся міняє син інтересний про нас світ. В одну ріку 2 рази не зайдеш, все казав ще Геракліт. Та много мусимо хранити. І днись, і присно, і увік, кіть хочемо достойно бити того, що звеся чоловік. Но все ми граждани України. Для родичів дочка ведь син, я же обстав до сьої днини в державі нашої ще й русин. Хвала Богу, хвала русинському народові. Починаємо передачу на русинському радіо «Лада» і радіо «Лем ФМ». В гостях у нас наш многоуважаємий русинський поет і писатель Ситар Іван Дмитрович, головна якого спеціальність була педагог, учитель математики і других предметів, но виявилося, що у нашого гостя талант великий писати стихи по-русинськи. Перші роки существування нашої української держави нас почали, не хочу і не буду більше трогати політику, але все мушу повісти, що нас почали безпочвенно абсолютно обвиняти в якомусь там сепаратизмі і так далі, і так далі. Ну і жаль мені, що люди не читають уважно історію, бо коли вони читали історію, в тому числі і історію нашого невеликого, але славного народу, то вони б знали, що русини нігде се не відділяли, нігде не займалися сепаратизмом. Але тут їм приніс деякі свої книжки. Я брався і зробив книжку, ну як? Русинська есенія. Русинська есенія. Бо дуже люблю поезію, дуже люблю поезію цього поета Сергія Олександровича Єсеніна за її, знаєте, миролюб'я. І за великої любви Єсеніна до своєї отчизни, до своїх родичів. Він не купився. Перше сте повіли одну чудесну таку фразу. Да, розумієте, будемо так казати, отношення Тараса Шевченка і Бог, і Тарас Шевченко, будемо казати, це не такі ординарні речі. Знаєте, Тарас глибоко переживав те, що це робить. Він пише у поемі «Марія», що «Тогди завадили Христа», а продовжує «І нисть не втік би син Марії». Знаєте, тут це чувствує така боль Тараса, що той Тарас глибоко розумів, що це робить. І знаєте, що мене радує, що розумні люди, глибоко вчені люди цінять наш язик і цінять його багатство. І хвала нашим русинам, мудрим, трудолюбивим, богобойним, законопослушним русинам. Я русин, кажу, панько, я русин і дуже люблю наш язик, дуже люблю пісню свого народу.